У Дніпропетровській міськраді зрання виставка світлин до Дня Героїв Небесної Сотні. Саме користуючись цим та відповідно вільним входом, у будівлю змогли пройти активно налаштовані громадяни і рушити прямо до кабінетів заступників міського голови, зокрема першого, озброєні рішенням суду. Зупинити дію розпорядження Дніпропетровського міського голови номер 1197 про призначення Погребова ДВ. Подібні рішення є і щодо призначення усіх інших заступників Дніпропетровського міського голови. Активісти вимагають знятих з посад чиновників звільнити кабінети чи принаймні вийти і поговорити з ними. Та слова міського голови його першого зама передає начальник Дніпропетровського відділення поліції за зачинених дверей. Мер сказав, говорить, я його розсмотрю. Опять же, не буду скривати, мер сказав, що з сьогоднішнього числа буде розпорядження о том, що зами продовжать роботу свою. Помимо этого, у нас поступило сообщение, ну, не буду скрывать, о том, что со стороны неизвестных лиц идет блокирование работы органа местного самоуправления. Я просил бы вас покинуть помещение. Позов до суду подав керуючий справами виконкому Дніпропетровської міськради Віталій Мархасін на підставах власного переконання, що його лишають повноважень проти закону. Є 5 днів на апеляцію. Та, як стверджує представник позивача, рішення про звільнення з посад являється обов'язковим для виконання немедленно. Це прямая буква закона, прямые предписания. О чем мы и хотели уведомить господина Филатова, Погребова, Санжару и прочих. Также данным решением суда было запрещено господину Филатову принимать подобные распоряжения до момента полного разбирательства по делу и вынесения окончательного результата. У свою чергу тепер екс-заступник міського голови Олександр Санжара заявив, так, рішенням суду його від посади відсторонено, а іншим рішенням відсторонено секретаря міськради Загіда Краснова. Остальных два заместителя в результате вот этого всего не пострадали, потому что по госпоже Молошной приостановлено распоряжение, которое уже фактически не действует. Здесь неправильно указана ее должность. Першого заступника Дмитра Погребова рішенням суду знято, але місце не пропало. Міський голова вже призначив на вакантну посаду того ж таки Дмитра Погребова. Рішення суду мало б це заборонити, але в документі вказали іншу посаду. Суд запретив назначати господина Погребова на мою должность. Я благодарен суду, на мою, скажем так, приостановленную должность. Но при этом, поскольку у мэра есть возможность издавать кадровое распоряжение, то кадровое распоряжение о назначении исполняющего обязанности первого заступника міського голови он вправе подписать. Сам міський голова до громадськості так і не вийшов. Поліціянти почали реєструвати паспортні дані активістів. Більшість розійшлася. Станом на зараз у Дніпропетровській міськраді дуже багато правоохоронців. А за зверненням Бориса Філатова поліція почала кримінальне провадження щодо захвату адмінбудівлі. Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.